кажуть про осо, жінка каже мак, жінка каже мак. Ой, так чи не так, нехай буде спроса мак. Ой, так чи не так, нехай буде спроса мак. Злови мужик рибу, жінка каже рак, жінка каже рак. Ой, так чи не так, нехай буде з риби рак. Ой, так чи не так, нехай буде з риби рак. Злови мужик сойку, жінка каже шпак, жінка каже шпак. Ой, так чи не так, нехай буде сойки шпак. Ой, так чи не так, нехай буде сойки шпак. Купи мужик чіпець, жінка каже сак, жінка каже сак. Ой, так чи не так, нехай буде щіпця сак. Ой, так чи не так, нехай буде щіпця сак. Купи мужик шапку, жінка каже фрак, жінка каже фрак. Ой, так чи не так, нехай буде шапки фрак. Ой, так чи не так, нехай буде шапки фрак.